шоке. Я вообще в шоке, если честно. Ну, там маленький бубцырь, конечно, он звонит, а ну, студент. Ну, Владик так сказал, сделай там цирк, как шапито, сделай что-нибудь, чтобы было веселище. Я вам дуже довольний, так як я молодий квадроцикліст, і в мене квадро буквально там 2,5 літра, то ще фігня по сравнению з вашими, які приїжджали. Що я хочу сказати? Траса отменна. Владик, що зробив цю трасу, я взагалі. Я на лучшій трасі я не був. Що іменно і не застрять, і розогнатися, і прочувствувати, як спуститися і забратися взагалі. І без аварійного цього, ну просто там маленька була ситуація і сім. Ну то просто то вже другі нюанси, які вже люди, взрослі чоловіки знають. Я дуже вдячний всім. Я не знав, що я займу третє місце, звісно, якщо чесно. То я там гуляв по-своєму, вас там розлікав. Ще раз, з Владіка, з днем народження. Я дуже вдячний, що я з ним познайомився, він приїхав до нас, і ми познайомилися. А Ванька, його друг, ну, кисі мої, хай Ваня вже, ну Ваня ж ви знаєте, Ваню, так? Да? Да, ну. Так, з тебе з днем народження. Велике тобі спасибо. Ну вибачте, що вже я трошки я там вже, ну ви ж самі розумієте, ну я всіх люблю. І ці мої, серйозно, ну, вдячний всім. А є пісня «Делай, що хочеш зі мною»? Ні, просто там пісня є? Немає, ну там щось підшукайте. А в нас же буде ще дискотека, так? Да? Буде? О, все! Все! Владіка взагалі, суперов! Девочки, у мене є шампанське, так що гуляй. Дякуємо, дякуємо. Далі двигаємося. Ми ж його вітали. За друге місце квадро нагороджуємо місто Лохвиця, Пушка Володимир. Підходьте. Це батько того молодого пілота, самого молодшого. Підходимо, підходимо. Категорія квадро. Давайте привітаємо їх. Так, що я хочу вам сказати? Заперш за все, дуже дякую, що запросили нас. Траса дійсно була відмінна. Було де проїхати, і ми наскільки для себе готуємо молодь, щоб вони продовжували, більш тягнулись до спорту, а не до... Все, дуже дякую вам. Буде в нас, ми вам будемо запрошувати вас, будемо дружити. Я думаю, що наше братство саме кріпке таке, так? Так що, всім дякую. Перше місце квадро зайняв пілот з міста Лохвиці. Саме п'яніший чоловік. Головня Геннадій, ми чекаємо вас на сцені. Перше місце квадро. Привітаємо його. Я буду, ну я сказати, так не по-чесному. Давай, руку. Давай, руку, руку. Так не по-чесному. До... Не звали, давай. Цепляйся. Цепляйся. Так не по-чесному. Квадроцикла должен бути мінімум 7 букв, а в тебе 3. BRP. А должно бути щось мінімум 7 букв. Ну що, ждем на Лохвичині. Що можна робити? Це у нас категорія квадро. Привітаємо ще раз їх трьох. І самий молодший пілот, підходь теж на сцену для групового фото. Підходь. Далі двигаємося. Настав момент нагородження в лайті. Це середній клас, я б сказав, де машини
не так заряжені, так як в Харді, нагороджується за третє місце в Лайті. Ляшенко Сергій, Бабенко Костя. Наші земляки Гороніки. ГАЗ-69. Підтримаємо Ребята, дуже приємно. Ми з Чорнух, ми вас привітали, ми вас зустріли. Я думаю, вам сподобалось. Чекаємо вас всіхда. Всіхда. В любе время все. Ми вас ждемо дуже. Ура! Триградне ура! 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 За друге місце в Лайті нагороджуємо місто Лохвицю, Грязюк Валентин, Дейкало Юрій. Ми чекаємо вас на сцені. Привітаю місто Лохвицю. Маріна, ти запишеш? Дякуємо. Прекрасна траса, прекрасна публіка. Нам все сподобалось. Ждемо, як казали на Лохвичині. Я відповідально заявляю як організатор. Тож ждемо усіх. І за перше місце в Лайті нагороджуємо місто Прилуки, Драчковський Володимир, Дмитрієв Олександр на Ниві. Підтримаємо їх, місто Прилуки, монстрів! Я хочу подякувати чернухам і хочу подякувати вашим жінкам, що можуть вас піддержати. І накрили таку кухню нам хорошу. І в кожній ситуації вони нас повинні піддержувати. Спасибо їм. За них треба теж сказати ура! Лайт теж в зборі вже в нас. Квадро і Лайт – це наші переможці. Далі двигаємось. За третє місце в Харді нагороджуємо. Це вонючки, не Харди, це вонючки. Вони присутні такі одразу. Третє місце наш земляк. Нерода Сергій, Нерода Валентин. Давайте підтримуємо. Перш за все хочу сказати дякую. Дякую за організацію. Як ти казав, Владик, було все. І грязь, і вода, і горби. Ну, класно. Ну, і ще хочу всім також подякувати, що тут всі збираються. Хоча, щоб так проводилося все. Ну, все, дякую. Привітаємо, наш земляк. На другому місці місто Прилуки, які пройшли і не так важко, все легенько. Бакалінський Ігор, Кожушко, Тарас. Підходьте, ми вас чекаємо. Друге місце.
Хотілося б ще раз поздравити Влада з днем рождения. Спасибо, що пригласили. Все дуже понравилось, організація супер. Будемо приїжджати, приглашайте. Ну і самий хордовий хардіст у нас. За перше місце Масьома Сергій, Медуниця Владислав на своєму патрулі. Підходьте, будь ласка. Давайте привітаємо усіх лопаків. Друзі, товариші, я просто ми познайомилися з Владиком, мабуть, півтора року назад, не більше. І ми дуже раді, що в нас з'явився такий друг. Наші два клуби, Прилуки Монстр і Чернухи, ми подружились, і ми раді, що Владик нас пригласив. Кстати, траса була дуже красива. Настоящі люди зібралися. Я дуже рад. Я відповідаю за те, що наші монстри, друзі, будуть. Владик, просто кожен рік ми дуже раді будемо приїжджати до вас. Дуже хороша публіка, дуже багато у нас тут друзів. І ми тільки за вас будемо кататися, не за призове місце, а просто для душі, Владик. Ми були на дні рождения Владиков сина. Ми раді, що у нас в сім'ї появився ще один джипер. Хоча йому там 2-3 місяці, ну не, 2-3 дня. Ми були, но пацани, девушки, есть еще у нас новый джипер. А теперь за них джип-джип, ура! Джип-джип, ура! Джип-джип, ура! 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 Владик, спасибо, что позвал. Спасибо ему. Это не кінець, друзья, не расходимся. Так склалося, что самое феєричне шоу у нас создало. Здійснила команда, екіпаж Дайнека Андрій, Демиденко Костя за феєричне шоу LDS. Підходимо. Заводське, ми вас чекаємо. Підтримаємо їх ще раз. Всіх вітаємо праздником, бажаємо всього найкращого, здоров'я. І я скажу від себе, за командний дух, за олімпійське змагання, за, саме головне, це участь. А побіда – це не сюди. Тряпочку нам дайте, тряпочку. Продовжуємо наш політ. А політ у нас здійснив феєричний на Волинянці. Котляр Іван Харченко Олексій з міста Прилук. Монстри на Волинянці. Ось вони двигаються до нас. В яке клубове стекло з лоба випадає. Підходимо. Спасибо всем, что поддерживают наш клуб «Монстр 4×4». Мы всегда держим, поддержим усіх. Гіп-гіп! Ура! Монстр! Гіп-гіп! Ура! Гіп-гіп! Ура! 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 І ще одна грамота в нас за активну участь і жажду до побіди. Демиденко Костя,
Дайнека Андрій на салатовому Бобіку. Заводське, ще раз їх підтримуємо. Привітаємо їх. Також за активну участь нагороджуємо Малахов Іван, Середняк Антон, Біла Нива. Сенча! Сенча, підтримуємо їх! Всім спасибо, ми ще раз приїдемо до вас. Чернухи, ми вас любимо. Все. На мерседесах покатушки встроїте. Слава Україні! І ще один екіпаж нагороджуємо за напористу участь. Михайленко В'ячеслав, Ясний Володимир, на Гран Чирокі, Лубни. Але вони поїхали, ми передамо їм цю листівочку, грамоту нагородження. Друзі, давайте не забувати, що це дійство не виконав не один чоловік, а це за підтримки багатьох людей виконувалося. Дякуємо за фінансову підтримку. Які внесли внесок в оце все дійство. Це все не так просто. Ті люди, які допомагали строїти дорогу. Кухні дякуємо, що кухня нас нагодувала. Всіх, всім дякую. Дуже приємно, що ми зібралися і создали таке шоу. Можна поблизити? А що там? Друзі, правда, ми дуже раді бути у вас в гостях. Приглашайте нас, пожалуйста, ще раз. Ми буде Владіку 20 енно, сину буде год, два, три, чотири. Давайте оцей праздник ми запишемо в календар гонок України. А шанси є, а шанси є. Подождіть секундочку, якщо Владік запише цю гонку, гонку українську, вона буде. Бокал, скажи, я хожу. Ні, значить так, якщо Владик це запише, ця гонка буде в українському календарі гонок. І будемо празднувати рождення Владика і його сина. Ну не так Владик, як сина. Ну Владик вже старий, йому 23. От. А син тільки родився, будемо празднувати і радуватися. Спасибо, спасибо, ще раз спасибо. Я от Прилук. Вам дуже благодарний, тому що я перший раз, але я дуже радий вас бачити. Владик, спасибо тобі, братан. А я так бачу, у вас тут все так красиво, да, з днем рождения. А я засланчик от Фреймуши. Що то у вас багато тут бактерій забралося? Там щось нечистенько, да? Нечистенько, да? Машинки нечистенькі, як ви так можете? Хто тут організатор? Хто організатор? А все, да, поняв, все. Вибачте. Фотка, да? Фотка. Чернухи, вообще, обожаю. О, Вова! Вова, фотка! А що? А, кстати, сьогодні буде МС-хортик, да. Работа на ДК. Моя судьба.
Друзі джипери, іще така увага невеличка. Давайте зробимо тишу зараз. З нами був, якби зі мною, пару раз ви бачили його монстри. В Лохвиці він теж участвував. Джипера, якого я знав. І так сталося, що його зараз з нами немає. Давайте пів хвилинки зробимо тиші. І потім вип'ємо за нього по чарочці. Руслан Солодкий, хто його знав, давайте упомнимо трошки. Я думаю, він нас почув. І давайте вип'ємо по чарочці і всі підходимо до столу. Все. Дуже всім дякую, все було дуже...